Олег Гаврилаш у Центрі надання адміністративних послуг переоформлює документи. Говорить, аби потрапити на прийом до фахівця, очікував свою чергу місяць. Тут прізвище, ініціали дружини. І дружина ставить підпис. Ви ж бачите, там очереди які, а? Ви ж бачите, черги які? Це можна дочекатись? Місяць чекав цієї черги, прийти сьогодні в онлайн. Я ж не володію технікою, як молодь. Ось ледве дочекався. Тут обслуговують добре, але ж там, подивіться, яка черга. Це питання не врегульоване. Усім все рівно. Немає спеціаліста, який міг би навчити. Мені інші люди показали, як зареєструватись. Через карантинні обмеження кількість талонів відвідування у центрах надання адміністративних послуг зменшилась. Одна людина з однієї IP-адреси може отримати 2 талона на прийом. Фахівці викликають людей до холу закладу, там з'ясовують причину звернення, надають необхідні послуги. В холі можуть знаходитись не більше 20 людей. У департаменті з надання адміністративних послуг, що знаходиться у будівлі Миколаївської міської ради, кожного дня видають 250 талонів, розповідає заступниця директора департаменту з надання адміністративних послуг Марія Лінчаковська. Прийом кожної людини триває 15-20 хвилин. Ситуація така склалася, що от ми ведемо статистику. Завчора 257 талонів отримали через онлайн-чергу, але 98 людей не з'явилися на прийом. Тобто складається ситуація, що талонів немає, але люди не приходять на прийом. Ну, і з того, що нам відомо, це можуть бути дві причини такого. Це може бути причина того, що люди не планують свій графік і просто беруть талони на різний час. Ну, і інша причина – це того, що хтось наживається на цій ситуації, набирає талони, а потім їх продає. За словами виконуючого обов'язки директора департаменту з надання адміністративних послуг Володимира Сухарникова, в інтернеті розміщені оголошення щодо продажу талонів. Ми зараз проводимо роз'яснення, по-перше, для людей, щоб вони не зверталися до посередників, тому що ця послуга є безкоштовна, не треба для цього звертатися до посередників. Запис в електронну чергу, він досить простий, пошаговий, він працює на сайті Миколаївської міської ради, ви повинні обрати адресу та послугу, і там дуже просто, не треба ні до кого звертати. Виконуючий обов'язки директора департаменту з надання адміністративних послуг Володимир Сухарников дав свідчення співробітникам Центрального районного відділу Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Журналісти Суспільного направили офіційний запит про надання інформації, яких заходів вжито щодо вирішення цієї ситуації. В 5-денний термін має бути відповідь. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.